Міністр охорони здоров'я на своєму брифінгу заявив, що Міністерство охорони здоров'я використовує ПЛР-тестування українського виробництва. І вже була інформація про те, що ці ПЛР-системи мали надійти в регіони. Журналісти нас питають, чи отримала вже Хмельниччина такі тести, скільки і коли почнуть тестувати, або їх ще спочатку будуть перевіряти, а потім вже тестувати. Ну, у нас вони ще не надійшли в область, але вони зараз якраз в процесі доставки в область. Це близько тест-системи і на близько 40, більше 40 тисяч досліджень. Звичайно, ми будемо ними їх використовувати, як і інші тест-системи, які зараз є в наявності. Єдине, що реагенти відповідні також надійдуть разом з цими системами, які дають змогу їх використовувати повноцінно. Тобто ми їх будемо використовувати в роботі, як і ті, які зараз є китайського і іншого виробництва. Точну дату, коли вони розпочнуть збільшити, після інсталяції цієї системи, плюс у нас є там ще одне невелике обладнання, яке потрібно дообладнати лабораторний центр, це обладнання для підготовки самих досліджень, ми дійсно зможемо збільшити вдвічі ці загальну кількість досліджень. Зараз питання стоїть лише в типі обладнання, яке повинна оця група, яка приїжджала з Міністерства охорони здоров'я, надала рекомендації щодо типу того обладнання. Ми його маємо знайти і відповідно укомплектувати лабораторний центр.